Через зростання рівня захворюваності на ГРВІ заклади освіти кількох районів Закарпаття закрили на карантин. Двотижневу відпустку, так би мовити, отримали і мукачівські школярі. Тож традиційно про способи боротьби із застудою і методи профілактики спитаємо в краян. Чеснок, їсти, цибулю, лимони, апельсини, все доступно. Є і мед, все вдома є. Ну, не всіх, але в когось є. В нас, допустим, є мед вдома. Вести здоровий спосіб життя, не зловживати, чаще бувати на повітрі, вживати вітаміни і мати завжди бадьорий настрій. Все буде нормально. На тепло одягатися, братися зі студії, менше контактувати з людьми, тим більше, які кашляють. І займатися спортом. Якщо серйозно, то 8-годинний сон хоча б, щоб імунітет був завжди здоровий. Ну, на холоді желательно їсти, пити теплоє, а не холодне. Ну, купатися в гарячій воді і вдягатися тепло. От і все. Однак не завжди вдається уберегтись від застуди. Особливо дітям, адже вони є найбільш вразливими до вірусних інфекцій. У будь-якому разі треба знати про їх симптоми. Зазвичай респіраторні інфекції вони проявляються підвищенням температури, кашлем, катаральними явищами, там, слизові виділення з носа, чихання, неприємні такі відчуття в горлі, можливо бути кашель вологий зразу із-за того, що секрет в носоглотці. Тож, якщо ви помітили раніше сказані симптоми у себе чи своїх рідних, не боріться, звертайтеся до лікаря. Мукачівці ж розповіли, як діють вони, якщо підкралася підступна хвороба. Обов'язково до лікаря, обертатися до лікаря. Перш за все, ізолювати себе від суспільства, тобто залишитися вдома, полежати, відпочити, має пройти. Ну, застуда, ну легенька, що то, чай, я знаю, там з малиною, щось таке, з медом, ну щось таке легенькою, ну в общій складності треба медикаменти. Больничний взяти і вдома відлежатися, бо якщо ви думаєте, що я вип'ю таблетку і мені зараз стане добре, запалення легень, до побачення, лягать. Ну, все. Якщо я більше двох днів температура, то потрібно йти зразу до лікаря. Специфічної терапії для лікування вірусної інфекції немає. Щодо антибіотиків, їх варто вживати лише за рекомендацією лікаря. Полегшити стан, полегшити інтоксикацію, також само багато пити. Ну, на рахунок дієти, не заставляти хворого їсти, краще поголодати, особливо обмежувати білкове навантаження в раціоні. Ну і симптоматичні, якщо дуже болить голова, якщо дуже висока температура, дітям і дорослим я рекомендую тільки препарати ібупрофена і парацетамола, ніяких аспірінів, особливо для дітей вони є небезпечними. Тому що антибіотик на всякий случай, він абсолютно ніколи не запобігне вторинним ускладненням, а навпаки може їх прискорити. Тому що, по-перше, антибіотик сам алергізує організм, що знижує імунітет. Антибіотик вбиває свою мікрофлору, яка теж виробляє багато імунних всяких компонентів. Дуже важливо дбати не лише про своє здоров'я, а й про здоров'я інших людей. Тож, якщо ви захворіли, краще залиштеся вдома. Ну, а щодо профілактики застуди, то треба дотримуватися кількох простих правил. Більше бути на відкритому повітрі, старатися ту одну зупинку. Мукачево то не є великий город. Тобто одну-дві зупинки краще пройтися пішки, тому що знайти вірус на вулиці шансів дуже мало, ну і знайти його в магазинчику теж. Не ходити по великим тепер супермаркетам, не блукати, а зайти в АБЦ, купити скоренько те, що вам треба, вертатися додому. І постійно мити руки. Ну і якщо ви хворі, залишайтеся вдома. Тож прислухайтеся до порад лікаря, бережіть себе і будьте здорові.